Всім привіт! З вами Світлана Бугела і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я вам дам швидку, чітку інструкцію, як правильно використовувати цей фантастичний засіб від припухлостей під очима ефект миттєвого ліфтингу. Інструкція для цього засобу дуже важлива, тому що особисто у мене перший раз використання був невдалим. Я не прочитала інструкцію і, як то кажуть, методом тика нанесла цей засіб і отримала, скоріш не отримала ніякого ефекту, і він у мене скатався, і я не могла зрозуміти, чому всі дають такі вау-відгуки. Але потім, коли я почала читати інструкцію, розбиратися в цьому засобі, я зрозуміла, що зробила просто все не так, як потрібно. Тому увага! Цей засіб, по-перше, ми наносимо на суху шкіру сухими пальцями. Ніякого жиру від крему, ніякої іншої текстури, ніякої краплинки води не повинно бути ні на очах, ні на ваших пальчиках. Тоді він буде наноситись просто ідеально. Тобто ви вмилися, зробили процес очищення зранку, протонізувалися, почекали, поки тонік підсохне, тому що я після вмивання обов'язково протираю обличчя тоніком. Тонік підсохне, я всі засоби зазвичай наносила на вологе від тоніка обличчя, і тому цей засіб нанесла також на вологі очки. І це величезна помилка. На суху шкіру нанесли. Важливо, як ми наносимо. Ми наносимо такими легкими рухами, нічого ми не втираємо в шкіру, тому що цей засіб, він не поглинається шкірою, він залишається на верхніх шарах і працює більш механічним, аніж фізичним шляхом. Так? Механічним шляхом він створює мікроскопічну таку плівочку, яка розгладжує вашу зону під очима, розгладжує цей набряк, і в той же час компоненти, які входять до складу цього засобу, виводять зайву рідину, тобто зменшують набряк. Тобто фізично розгладжують і хімічно виводять зайву рідину. Взагалі цей засіб я останнім часом називаю як прозорі тейпи. Тейпування – це дуже популярний напрямок зараз, і ви точно бачили ці інстаграм-макіяжі, коли тут заліплено таким прозорим скотчем, чи чим це роблять для вау-ефекту. Так ось ця мікроскопічна плівочка, яка утворюється, вона, її не видно оком, так? Але вона дуже круто діє. Якщо ви нанесли на одне око і через 15 хвилин подивитесь в дзеркало, у вас буде повний перекіс обличчя. Так? Тому ми легенькими рухами вбиваємо, не втираємо. Цей засіб не поглинається шкірою, а залишається на поверхні. Це важливо розуміти. Ще дуже важлива кількість засоба. Ми використовуємо рисове зернятко. Це рис для різотто, де крупне рисове зернятко, а звичайну рисинку. І якщо ви також нанесете багато засобу, він почне у вас скатуватись. Тому ми так теж не робимо, як ми звикли робити, наносячи крем під очі. А видавили рисове зерняточко, нанесли на одне очко. Очі чекали, так, і подивилися, що у вас трапилося з обличчям. Я рекомендую перший раз побачити цей ефект і побачити цю різницю. Дуже важливо після нанесення не мати зайвої міміки, тобто побути такою дівчиною чи хлопцем stone face, кам'яне лице, беземоціональне, для того, щоб ця плівочка зафіксувалась. І ефект ви побачите, це просто вау-ефект. Я бачу на собі ефект більше 6 годин. Я цей засіб наносила вранці, коли робила ранковий догляд, і він у мене тримається навіть зараз. У мене на годиннику вже 19 вечора. Вже крутий засіб. Ви нанесли, почекали, плівочка з'явилася. Ну, ви її можете відчувати, да? Є таке відчуття, яке
якоїсь трошки стягнутості на шкірі, ну, це не прямо дискомфортно, але ви це відчуваєте, як все так стало, так, під очима, ви бачите, що набряки щезли, їх, вони вже не портять ваше життя, ви вже можете не включати фільтри в своєму інстаграмі. І далі ви робите догляд. Догляд ви робите так, щоб ви не наносили сиворотки і креми на зону, куди ви нанесли цей крем миттєвий ліфтинг ефект. Так, тому що всі ліпіди і зволожуючі компоненти, які входять в склад вашого догляду, вони будуть рушити цю плівочку, розчиняти її, і засоби можуть скатуватись. Тому, якщо ви хочете нанести доглядовий крем на зону зморшечок, тоді ви просто не наносите. Зараз візьму свою указку, да? Ви наносите ось на цю зону, а тут ви можете нанести свій доглядовий крем, наприклад. Тому що я також не рекомендую цей засіб наносити прямо на зону мімічної активності по принципу, як ми наносимо маскувальний засіб. Тобто почекали, поки з'явилась плівочка, потім ми робимо весь свій ранковий догляд. Під час ефіру дівчинка мене спитала, чи можна наносити поверх цього засобу макіяж, маскувальний засіб і таке інше. Ну, я весь день у макіяжі, і на зоні під очима він у мене також є. Я нагадую, що в Ютубі нема фільтрів, тому ось шматочок лаванди залишився у мене на віях, так? Макіяж ви робите, наносите, все дуже-дуже акуратно. Я дуже люблю і вам рекомендую наносити маскувальний засіб саме пензлем для кремових тіней і коректора, чи спонжем б'юті-блендером злегка вологим. Тоді він розподіляється дуже добре. Ну, побачте на мені ефект макіяжу, зробленого вранці, з цим засобом. Дуже важливо розуміти, що це не доглядовий крем для шкіри навколо очей. Він не виключає необхідності догляду. Це засоб не для щоденного використання вранці і ввечері. Так, він не зволожує шкіру, не підтягує шкіру в плані глибинних слоїв кожи, а робить таку естетику, косметику. Та, надіюсь, що я все правильно вам розповіла і ви зрозуміли. Тому ввечері, коли ми робимо демакіяж, сподіваюся, що у вас є двохфазний засіб для демакіяжу, а не мило, не дай Господь, чи якась міцелярна вода, так, ви робили демакіяж і нанесли свої засоби догляду. Тому, коли у мене питають, а що мені краще купити? Крем під очі, чи гідрогелеві патчі, чи гель навколо очей, чи крем-філер, чи крем-миттєвий ліфтинг-ефект, я кажу, що це те ж саме, якщо ви йдете в супермаркет і думаєте, що мені краще купити? Яйця, курку, сметану чи банани? Це все абсолютно різні продукти, які мають своє направлене значення. Тому це не заміняє догляд за шкірою навколо очей в плані молодості і глибинного проникнення. Я дуже в захваті від цього засобу, тому що я людина, яка спить дуже мало. У мене вже 7 місяців бурхливі ночі, які нам влаштовує наш маленький синочок, і тому з цим засобом моє життя стало більш якісним. Я розумію, що цей засіб ми не наносимо кожен день. Коли я зранку виходжу на прогулянку з візочком, потім веду синочка на тренування з плавання, він вже в мене плавець, вже навіть його підвищили у старшу групу. Коли я біжу в супермаркет, чи знаю, що у мене сьогодні домашній якийсь день, я нікуди не виходжу. Ну, навіщо мені якийсь такий от ліфтинг-ефект від припухлості? Я нанесу свої доглядові засоби, я зроблю патчі, я нанесу гель під очі, охолоджуючий свій улюблений, і все буде норм. Коли ж я розумію,
розуміє, що в мене зйомки, я вийду в ефір, що в мене якась зустріч, я похід у театр, ресторан чи куди щось, то я, звісно, нанесу цей засоб для того, щоб відчувати себе впевненою. Розхід у нього дуже маленький, це рисове зернятко. Якщо ви будете користуватися разом із своїм чоловіком, то вам обом хватить десь на півроку. Компанія каже, що якщо ви використовуєте кожного дня, то вам вистачить на 5 місяців. Але, ну я ж кажу, нам не потрібний цей засіб кожного дня. Ну десь 60% нашого життя він нам потрібен, а 40% ну не напевно, що ні. Це моя особиста статистика і моя особиста думка. Я сподіваюся, що після перегляду цього відео вам закортілося побалувати себе цим суперзасобом. Що ви в житті будете виглядати фантастично, навіть без всіляких улучшайзінгів, масок і всього іншого. Приймати себе такою, яка ви є, використовуючи сучасні технології. А з вами була Світлана Бугела. Дуже дякую, що ви дивитесь. І побачимося у наступних відеороликах. Пока-пока!